Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Ігор Михайлович Клименок, тимчасово виконуючий обов'язки голови Держибагентства України. Доброго дня, пане Ігорю. Дуже радий, що ви знайшли час приїхати до нас в студію. Ну і, як завжди, коротенько розповімо про наші програми, підведемо підсумки, бо 23-й рік вже спливає. Що ж, друзі, скажімо так, я прискіпливо спостерігаю за роботою Держибагентства і скажу так, що непогані здобутки все ж таки маємо за 23-й рік. Ну, більш подробно нам про це все розповість Ігор Михайлович. Дякую, пане Ростиславе, за запрошення. В цьому році ми виходимо вже для мене на приємну традицію спілкуватися з вами як мінімум раз в квартал. І дуже приємно, що саме перші підсумки 2023 року ми проводимо саме з вами сьогодні в цій залі. Дійсно, реформа рибної галузі почалася в минулому році, у 2022 році, але основні здобутки її ми все-таки вже отримуємо і перші результати в 2023 році. Реформа рибної галузі не була зосереджена тільки на одному напрямку промислу. За 2023 рік ми торкнулися всього різноманіття напрямків рибальства і рибництва. Це і промисел, це і аквакультура, це і любительське та спортивне рибальство на сьогоднішній день. Важливим елементом цього року також було відновлення і відтворення водних біоресурсів у наших водних об'єктах – це зариблення. Тим паче виклики, які стояли в цьому році, вони були і є безпрецедентними, тому що ми маємо не забувати і розуміти, що ця вся робота ведеться під час великої війни в умовах, коли левова частка наших територій окупована. І якраз це та територія, де були великі значні водойми. Ми маємо не забувати, що нас спіткала в цьому році масштабна катастрофа – це втрата нашого Каховського водосховища, що потягнуло за собою також втрату наших двох провідних, заводів. Провідних, до речі, да. Да, і тому ті показники, на які ми виходимо вже в цьому році з огляду на цю всю ситуацію, як для мене, також є достойними. Також ми не зупинялися і на нормотворчій роботі. За цей час Держрибагентством спільно з Міністерством аграрної політики та продовольства України в роботі знаходилося понад 53 нормативних документи. Нам вдалося в цьому році прийняти наш профільний закон, який вніс зміни в низку нормативно-правових актів, а основних – це наш закон про рибне господарство, закон про аквакультуру, який є також спростив деякі процедури дозвільні, передбачив впровадження нашої єдиної електронної системи в рибній галузі «Е-риби». І тому в рамках оцих всіх напрямків, також передбачених стратегією розвитку рибної галузі, ми і рухалися в цьому році. Ну, Ігор Михайлович, тоді в мене до вас запитання. А наші аукціони, що вони принесли державі в цьому році? Вони ж були вперше запроваджені і в цьому році вже працювали цілий рік. Дякую за запитання. Та дійсно, першим ноу-хау, першою реформою, яку ми почали в цьому році, це були проведення абсолютно прозорих аукціонів по розподілу водних біоресурсів для промислу. Щоб за цей рік було проведено 289 аукціонів. Це досить великі показники. За цей період було розподілено всі ресурси, які передбачалися лімітами, і в результаті цих аукціонів до відповідних місцевих бюджетів, в тому числі частково і до державного, надійшло понад 95 мільйонів гривень. Це на сьогоднішній день факт. Це фактично. Да, фактично, що у 8 разів більше, ніж в будь-який попередній рік, навіть до воєнні роки в даному випадку. Тому, на мою думку, аукціони показали свою ефективність. Люди не повинні були їздити до Києва, не повинні були звертатися до своїх тероорганів,
не повинні були проходити велику бюрократичну процедуру. І корупційна складова відпала. І це саме головне, що відпала корупційна складова. Їм було достатньо в себе в кабінетах, зайти в ноутбук, прийняти участь в прозорих торгах і натиском декількох клавіш отримати потім договір в електронному вигляді на свою електронну почту, підписати його КЕПом і відправити в Держрибагентство. Таким чином ми мінімізували контакт інспектора державного органу і хочемо, щоб ця практика також ефективно продовжувалася і в наступні роки. Це ми зафіксували в нашому профільному законі. І вже експеримент, який ми проводили у 2023 році, в цьому році має вже перейти в стадію постійних нормативно-правових актів і стати постійним в нашому обіході. Тому запрошую всіх суб'єктів господарювання, які хочуть прийняти участь в наступних аукціонів, я думаю, вже після 20 грудня до участі в перших аукціонах по розподілу водних біоресурсів на 2024 рік. І сподіваємося, що ми проведемо їх не менш достойно, як у 2023 році. Обсяги, кількість їх буде не менша, ніж у 2023 році. І порядок буде, в принципі, практично той же самий. Пане Ігорю, ну дивіться, от я дивлюсь на ваші звіти, ну і ми самі виходили з вашими патрулями на воду. На жаль, кількість браконьєрів не зменшилася. Ну, у 23-му році. В 22-му році все ж таки був спад браконьєрства, а в цьому році все ж таки браконьєрство залишається. Не дивлячись на такі дуже суттєві штрафи, дивлячись на заборони, все ж таки несвідомі наші громадяни йдуть на воду і є в них такий, на жаль, на сьогоднішній день жага до легких грошей. Вистачає вашому патрулю грошей, бензину, вистачає патрулів для того, все-таки, щоб забезпечити охорону наших водойм? Ну, якщо бути відвертими, на жаль, завжди хочеться більше державних інспекторів мати на наших водоймах, мати більше наших інспекторів, щоб все-таки їх частіше бачили не тільки на наших водосховищах, великих там морях, лиманах, а і по нашим річкам, в тому числі не треба забувати наші гірські річки, де багато червонокнижних видів риб. Але ми виходимо з того фінансування, що на сьогоднішній день нам дає держава, що затверджується у Верховній Раді в державному бюджеті. І з того фінансування ми, в принципі, витискаємо по максимуму на сьогоднішній день. Так, є певна нехватка і коштів для того, щоб вчасно ремонтувати, поновлювати наші основні засоби. Також хочеться більше і на паливомастильні матеріали, щоб все-таки це дозволяло більш постійно і регулярно курсувати по всім водоймам. Але, в принципі, показники цього року, вони є не гірші, ніж в 22-му, в 23-му році. Загальні показники браконьєрства, звісно, воно залишається, і тим паче воно є дуже актуальний у військовий час, коли все-таки, особливо в прифронтових районах, коли все одним із джерел харчування людей є водні біоресурси, наша риба, і люди все-таки намагаються здобути дешевий ресурс також для проживання, ми маємо також це розуміти. Але в глобальному масштабах все-таки браконьєрство, на мою думку, стає менше, тому що левова частка браконьєрів сьогодні служить у Збройних силах України. На сьогоднішній день на наших водоймах заборонена навігація, в нас з'являються додаткові органи, додаткові ресурси зі сторони Збройних сил, які також контролюють наші водойми і також допомагають нам боротися з браконьєрством. Тому
В глобальному масштабі, я думаю, трошки його стає менше з об'єктивних причин. Але воно є. На жаль, воно є і в досить достатній кількості. Я пам'ятаю, що коли була нерестова заборона в цьому році, патруль виходив разом з представниками ТЦК і злісним порушником прямо на місці видавали повістки. Може, це теж трішечки стримує, і може вже люди пішли і захищають нашу батьківщину. Дай Боже, щоб всі були цілі і здорові. От якраз хочу зосередити на нерестовому нашому періоді. В принципі, мені, як керівнику Держрибагентства на сьогоднішній день, приємно чути відгуки і в першу чергу наших науковців, що після досить непоганого і ефективного і нерестової нашої заборони в наших водоймах з'явилась досить велика кількість малька, личинок, риби, що дає нам сподівання, що в наступні роки риби в наших водоймах все-таки стане більше. Тобто риба віднерестилася і завдяки десь природним умовам, що було достатньо води, так, був певний розлив. Десь, хочу сказати, непоганій роботі, бо ми зосереджували велику роботу і наших рибпатрулів на збереженні цього всього. Тобто ефект отримали досить позитивний. Ну що ж, друзі, це дуже чудово, але попереду ще дуже багато кропіткої роботи. Ігор Михайлович, що ви бачите розвиток нашої рибної галузі, ну і само собою Держрибагентство в наступному році? По-перше, це продовження всієї широкомасштабної реформи рибної галузі. Ми маємо перейти до другого етапу по промислу. Це тотальна, я так скажу, цифровізація основних процесів. Це і цифровізація видачі дозвільних документів. В наступному році ми маємо впровадити, де взагалі буде відсутній контакт бізнесу і державного органу в отриманні дозвільних документів. Це цифровізація процесів в промислі, ведення журналів, щоб наш промисловик не возив з собою стопи паперу. Дехто, будь-який інший орган, який може, в тому числі Рибагентство, перевіряв, чи допустив він там якусь помилку в 5 годин ранку чи в 6 годин ранку, коли виходить на воду, не записав три коми і до цього притягувалось. Це все ми хочемо перевести і, впевнений, переведемо в цифровий формат, де контроль за діяльністю буде здійснювати сама система і буде підказувати суб'єкту господарювання, як правильно заповняти, вести ту чи іншу форму, давати і суб'єкту господарювання необхідну інформацію і аналітику, так само і державним органам, що в нас відбувається на тій чи іншій водоймі. І це дасть нам можливість ефективно контролювати ті розподілені ліміти, квоти і дотримання договорів, і якісно зменшити зловживання в цій сфері. Далі ми маємо не забувати те, що ми почали в цьому році, це розвиток аквакультури. Тобто 2023 рік був оголошений роком аквакультури, була напрацьована концепція розвитку аквакультури, були визначені основні сфери розвитку, на що ми можемо зосередитися, щоб наша аквакультура розвивалася. І, на мою думку, це якраз це зариблення, це вирощування малька, щоб була достатня кількість для зариблення наших водосховищ, наших водойм, де ведуться СТРХ, наших об'єктів аквакультури, що дасть в свою чергу значний поштовх для того, щоб ми отримали більше товарної риби, щоб ми стали більше продовольчо незалежними. І все-таки ми і на сьогоднішній день маємо хороший потенціал в експорті, а в такому випадку ми ще отримаємо більший поштовх і станемо більш експортоорієнтованими. Добре. Ну, це глобальні проблеми. В наш час людина повинна мати якусь таку відраду маленьку, відпочити, насолодитись природою, взяти вудку, піти на берег річки і половити рибу. Я так розумію, що риби стає все більше, більше, більше. Тобто нашим любителям, спортсменам буде що принести додому. А в цьому напрямку що у нас змінюється і чого чекати нашим рибалкам? Ми також працюємо в напрямку
і розвитку і любительського рибальства. Ми в цьому році активно почали проводити офіційні змагання на наших водоймах якраз восени, і Держрибагентство, представники наші, приймають участь в кожному з таких змагань, і відзначаємо ми кращих переможців цих турнірів, і також проводимо відповідну роз'яснювальну роботу з нашими спортсменами. І мені дуже приємно, що спортсмени наші краще знають наше законодавство, правильно сприймають позицію Держрибагентства і відзначають те, що в наших водоймах стало більше риби. Так от, останні змагання, які були у нас на Дністрі, всі спортсмени відзначили, що все-таки риби стає більше. І це приємно, це також показує нашу спільну роботу. По любительському рибальству ми також не відкладаємо це в сторону. Ми в 2022 році оновили з 99-го року наші правила любительського рибальства. За 2023 рік ми врахували побажання наших рибалок. Деякі пункти ми підправили, деякі норми ми змінили, щоб вони стали більш практичніші і зрозумілі для рибалок. І сподіваюся, найближчим часом цей наказ буде вже заюстовано, і ви його побачите. З проєктом цього наказу ви можете ознайомитись в будь-який момент на сайті Держрибагентства Мінагрополітики, побачите. Зміни там не кардинальні, але вони унормовують якраз ті питання, які ви звертаєте увагу в нашому і в Фейсбуці, і в Телеграм-каналі, коли ви звертаєтесь до нас на почту. Я думаю, вони будуть більш практичніші. Також хочеться звернути увагу всіх наших любителів на гід рибалки любителя, який є на сайті Держрибагентства, де повністю розкладаються правила, які риби можна ловити, якими знаряддями лову, в які періоди, коли є нерестова заборона. Тому заходьте, ознайомлюйтеся, ви там побачите багато цікавого. Також Держрибагентство провело недавній невеличкий конкурс для любителів-спортсменів, як вони знають наше законодавство, як вони знають особливості спортивного і любительського рибальства. Прийняло участь понад 300 осіб, давали відповіді на щекотливі, так скажу, запитання різні, особливі. Було визначено 5 переможців, які ми там символічно відзначили і привітали переможців. Ну і, друзі, хочу додати, що на сайті Держрибагентства є телефон гарячої лінії, тому що багато хто до мене звертається особисто. Як нам попередити чи проінформувати рибоохоронний патруль на кшталт якихось порушень, де стоять сітки, де у нас таємні там браконьєрські бази? Сайт Держрибагентства, номер телефону, я знаю, що реагують дуже і дуже швидко. Хочу наголосити, що окрім сайту Держрибагентства, у нас запущені сайти наших територіальних органів. В кожній області вони працюють, там також функціонують гарячі лінії, куди ви можете звернутися. Вони перші мають відреагувати на ваші звернення і виїхати, повідомити вас про результати розгляду вашого звернення. І так, як пан Ростислав сказав, в принципі, постійно функціонує і гаряча лінія Держрибагентства, куди ви в будь-який час можете звернутися, і також ми відреагуємо і передамо цю інформацію в наші тероргани, а в більшості випадків навіть наші інспектори центрального апарату також виїжджають і працюють по вашим визовам, по вашим зверненням. Зважаючи на те, що в цьому році ми втратили 2 провідні наші рибні заводи, які здійснювали зариблення нашого Дніпра, все-таки ми вийшли за 2023 рік на досить непогані показники зариблення. Так, на сьогоднішній період зариблено вже 9,2 мільйона екземплярів різних видів риб в наші водойми. Левову частку було зариблено понад 9 мільйонів. Це нашими водоймами, де ведуться
господарська діяльність в режимі СТРХ. І на це ми звертаємо дуже велику увагу. Хочеться відзначити там наш Одеський регіон, де найбільші водойми. І в цьому році, я впевнений, вони дуже якісно зарибляться, що дасть в найближчій перспективі 2-3 роки чудові результати по виходу товарної риби. Також треба не забувати наш єдиний завод Лопушне, який зарибив і річковою фореллю, і лососем наші західні області. Дуже чудово. Ну що ж, а ми будемо чекати і сподіватися, що в наступному році у нас вийде все набагато краще, ніж в цьому. Друзі, ми з Ігорем Михайловичем бажаємо привітати всіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом. Ну що ж, побажати перемоги нам, швидкої, слава ЗСУ, слава Україні. І далі все буде дуже і дуже у нас чудово. Героям слава. Чекаємо на перемогу, на мир в нашій країні. І до нових зустрічей на телеканалі «Трофей». Успіхів!